25 березня в Одесі пересуватися громадським транспортом стало ще важче. Так, пенсіонерів та пільговиків не пускатимуть до маршруток, трамваїв та тролейбусів, якщо вони ніде не працюють. Аби проїхати, необхідно пред'явити паспорт та довідку з місця роботи або своє посвідчення. Більш того, 64 існуючих маршрутів автобусів залишили всього 10. І це вже призвело до деяких труднощів. Просто відмінили маршрутки, і в основному весь народ пішов на тролейбус і на трамвай. Навіть з цими справками невозможно сісти. От я утром їхала на роботу, невозможно було сісти. Чоловік 60 стояла в очереді, щоб сісти в трамвай. Однак це зробили в першу чергу для того, щоб одесити без зайвої необхідності не пересувалися містом. І хоч літніх людей просять взагалі не виходити на вулицю, деякі з них, на жаль, епідемію коронавірусу всерйоз не сприймають. Я не розумію тоді тих людей, які взагалі об этом думають. Кожний рік уходять люди від будь-якого грипу. Это очередной вид гриппа. Вот и все, иммунная система слабая, вот люди и попадают. Без будь-яких засобів індивідуального захисту ця літня жінка намагалася сісти у громадський транспорт. Причому не на дві зупинки. Їй потрібно було з Аркадії доїхати до селища Котовського. Тут вона нібито працює, от тільки визнавати нововведення на відріз відмовляється. Я справ ніяких брати не буду і по пенсіону. Для того, чтобы работающие вовремя приезжали, у них ограничено до 9 часов утра. Они все разъезжаются по работе. Вполне нормально. После 9 для пенсионеров есть свободное время. Пустые трамваи и троллейбусы идут. Що ж, тролейбуса жінка все ж таки дочекалася. От тільки заходячи всередину, водійка все ж таки попрохала пред'явити необхідні документи. У відповідь бабуся показала те саме пенсійне посвідчення. В самому тролейбусі було не більше 10 осіб, кожен з яких залюбки показав нам довідки з роботи. Хтось працює фармацевтом, дехто медсестрею. І всі вони, на щастя, розуміють обмеження. Я вважаю, пенсіонери повинні сидіти вдома, тому що вони більше всього підвержені заболіваємості і можуть при цьому розносити інфекцію. Чим довше ми будемо сидіти вдома, тим швидше це все закінчиться. На наступній зупинці всередину зайшло ще дві людини. Всіх їх також перевірили. Водійка ж зізналась, що сьогодні багато пенсіонерів намагалися все ж таки проїхати громадським транспортом. Проте ні для кого винятків не буде. У неї не було справки, що вона працює. Вона просто собі куди-то хотіла їхати. И я ей отказала в поездке. А на следующей остановке у меня сели два человека рабочего класса. Водії громадського транспорту виконують нові розпорядження. Нагнітають ситуацію в цьому випадку самі одесити, які здебільшого не розуміють сьогоднішнього положення та масштабів епідемії. Ну а пенсіонерам таки дійсно краще поки відпочити і посидіти вдома біля телевізора.